Вітаю! Інформаційна служба Першого Подільського продовжує свою роботу. Тож за мить розповімо про головне із цього дня. Розпочинаємо. Замість ухвалювати рішення, на які чекають мільйони українців, монобільшість «Слуг народу» у Верховній Раді зосередилася на прийнятті виключно корупційних та лобістських законопроєктів. А повернути країну у правильне русло розвитку зможуть лише перевибори. У цьому впевнена лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко. Політкиня звинуватила владу у спробі зірвати позачергові засідання парламенту, що мали на меті розібратися із проблемами шахтарів та ФОПів. Юлія Тимошенко закликала депутатів не йти на новорічні канікули, допоки не буде розв'язано питання заборгованості гірникам та прийнято законопроекти, на яких наполягають дрібні підприємці. Зараз іде процес в залі Верховної Ради до зібрання 11 підписів від депутатів, щоб можна було сьогодні, саме сьогодні, провести позачергове засідання і повернути малим підприємцям, ФОПам, повернути право працювати на своїй рідній землі. От як сьогодні працюють слуги народу, які перетворилися реально ворогів народу. І це продовжується по багатьом напрямкам. Тому що позавчора, тиждень назад під Верховною Радою мерзли підприємці, а сьогодні під Верховною Радою мерзнуть шахтарі. І вони там з гучномовцями звертаються до стін Верховної Ради і просять: прийміть нашу делегацію шахтарів на рівні голови Верховної Ради, на рівні лідерів фракцій. І послухайте шахтарів. Вони хочуть сказати, що у України є вугілля, що те, що сьогодні пусті склади, це питання тільки організаційної роботи Кабміну. В Городку запрацював інноваційний IQ-офіс. Саме там сконцентровано мозковий центр групи компаній «Епіцентр». Він об'єднає під одним дахом понад 600 фахівців IT-департаменту компанії, діджитал-департаменту, відділу контенту, автоматичного замовлення товарів та центру комунікацій. В офісі майбутнього побувала наша журналістка Ольга Ржепянська. За мить розповість більше. Ультрасучасний та мегастильний. У Городку запрацював інноваційний IQ-офіс на понад 600 робочих місць у сфері інформаційних технологій, діджиталу та реклами. Інвестиція в регіони – це свідомий крок співзасновника компанії «Епіцентр» та народного депутата України Олександра Гереги. Три, чотири! Загалом у проєкт, реалізація якого тривала півтора року, співзасновник компанії «Епіцентр» інвестував 350 мільйонів гривень. Для офісу нового приміщення не зводили. Вдихнули нове життя у знакову для жителів Городка споруду, реконструювавши напівзруйновану будівлю верстатобудівного заводу. Вся будівля обв'язана металом. Це серйозні речі. Наскільки на сьогоднішній день вона, ну, на думку експертів, є монументальною, що якщо буде, не дай Бог, землетрус 10 балів, ми спокійно будемо пити каву і чай. І на сьогоднішній день це дійсно 600 робочих місць тільки в цій будівлі, плюс 100 можливостей ще, і 300 робочих місць буде в інших місцях. Це більше 30 нових професій ми привезли в районний центр. Інфраструктура інноваційного центру в Городку нічим не поступається офісам великих столичних IT-компаній. Тут розгорнули такі інноваційні робочі локації, як IT-хаб, контакт-центр групи компанії «Епіцентр», Digital Innovation Hub, відділ контенту. Наразі тут уже працюють 250 спеціалістів з Городка та області. Це фахівці різних напрямків, пов'язані з нашою діяльністю. Це IT-фахівці, фронт, бекенд, SQL, програмісти і так далі. Це діджитал маркетинг, просування PPC, це SEO-менеджери, SMM, ML-розсилки і так далі. Фінансове забезпечення для працівників дуже високе. Робочий простір IQ-офісу організували у форматі зон Open Space з кількома окремими кабінетами та креативними зонами релаксу. Тут для працівників облаштували тренажерний зал та кімнати відпочинку. Одним словом, все для комфорту та зручностей. Інтер'єр в офісі – це окремий вид мистецтва. Він виконаний у стилі кубізму. На стінах зображені відомі постаті світу технологій – Стів Джобс, Марк Цукерберг, Ілон Маск. Інноваційний IQ-офіс в Городку – це доказ того, що не потрібно боятися інвестувати в нові робочі місця в IT-сфері у регіонах. Адже це залучатиме вкрай перспективних спеціалістів з усієї України, зазначила політикиня Юлія Тимошенко, яка особисто завітала на масштабну подію. І
коли я прийшла, я подивилася, на кожному поверсі сидять молоді, красиві, інтелектуальні люди. І більшість з них абсолютно – це мешканці вашого міста. Це означає, що у них прекрасне робоче місце, нормальна заробітна плата. Такими командами, такими родинами, як ваша, і такими лідерами, як ви і Галина Федорівна, живе Україна, повірте мені. Згодом за сприяння Олександра Гереги поруч інноваційного IQ-офісу планують збудувати готель, а в городку реалізувати ще декілька масштабних проєктів – відкрити сучасні дитячі садочки та ліцей. Усі діти чекають на Святого Миколая, а ще більше – дива і здійснення найпотаємніших мрій. Для більшості малечі у цей день батьки стануть чудотворцями, але є й такі, хто залишився без найрідніших. Але на самоті вони не залишаться – стараннями доброчинців. У спеціалізованому будинку дитини «Берізка» нині було людно. Як святкують його вихованці, бачили мої колеги. У святкових костюмах, у піднесеному настрої та в очікуванні дива. Вихованці Хмельницького спеціалізованого будинку дитини «Берізка» готуються до візиту Святого Миколая. Кожного року цей день для них особливий, адже чудотворці вони просять про найцінніше та найбажаніше – люблячу родину. Для дітей завжди свято – це диво. І вони чекають, звичайно, іграшок, солодощів, але для нашого закладу для них потрібно також завжди і одяг, і засоби для того, щоб доглядати цих дітей. Для того, щоб навчати їх різним речам, освітньому процесу, тому завжди є потреби в усьому. Цього дня у гості до діток навідуються члени благодійних організацій, містяни, представники різних сфер. Серед них є й постійні гості – працівники Служби безпеки України у Хмельницькій області. Вони вже майже 30 років поспіль піклуються про дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Ми закуповуємо предмети першої необхідності, одяг, також іграшки, дитячу літературу, покращуємо матеріальну базу. На свята наші офіцери відвідують малечу, привозять їм подарунки. Вже після офіційного свята дітлахи із нетерпінням розгорнуть пакунки. На жаль, через карантинні обмеження гості не змогли особисто вручити подарунки, але знайшли вихід, як потішити малечу. Не дуже добре, що таке зараз є карантин, але будемо сподіватися, що на наступний рік все буде добре і ми зможемо із нашими постійними спонсорами, людьми, які не байдужі до діток, хочуть до нас прийти, разом поспілкуватись і це свято провести з дітками. Відтак із шефською допомогою жодна дитина не залишиться на свята без уваги. Ще наприкінці листопада Хмельницький благодійний фонд «Карітас» оголосив акцію «Листи до Святого Миколая». Написати про своє найпотаємніше чудотворцю могли дітки із сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Натомість втілювати бажання у життя взялися помічники Миколая, волонтери, представники влади, поліцейські та просто небайдужі краяни. І от напередодні свята подарунки знайшли своїх власників. День Святого Миколая завжди знаменує початок новорічно-різдвяних свят. І саме його діти чекають із найбільшим нетерпінням. Кожен малюк сподівається на маленьке диво. У рамках акції «Листи до Святого Миколая» цьогоріч чудотворцю надійшло понад 1000 послань від діток із кризових сімей, які приймали благодійники. Цього року діти написали 1025 листів, на які помічники Святого Миколая відреагували і принесли свої дарунки. І ми, долучаючись до цього, розвезли дітям ці дарунки, які приготували всі небайдужі люди, які зголосилися бути помічниками Святого Миколая і зробити радість цим дітям. Щороку у рамках акції благодійники залучають усіх, хто має бажання допомогти до втілення мрій діток з інвалідністю, малечі, що залишилася без батьківського піклування або з багатодітних малозабезпечених родин. Нас запросив фонд «Карітас» з донечкою, написали листа до Миколая. Що замовляли? Замовляли ляльку фею. Маємо особливого хлопчика. В Карітас сходимо в реабілітацію. Надіємося, що в нас все буде добре, на краще. Ми приїхали, так, дітям вручають подарки. Карітас, ми відвідуємо постійно. Нам допомагають, до нас шестеро дітей. Ми багатодітна сім'я. Що ти заказав? Навушники, колонку і правбан. Цьогоріч серед помічників Миколая – представники міської та обласної влади, багато трудових колективів, студенти вишів міста, патрульна поліція та волонтери. Більше 6 років. Кожного року я у цій залі разом із благодійниками-чарівниками, помічниками
тішуся за наших діток, що вони не різочку отримали, а подаруночки сьогодні на святі. Наші працівники з радістю купили дітям подарунки, які вони забажали. І от сьогодні ми також були присутні при тому, як ці подарунки вручалися саме дітям. Ця категорія дітей, яку ми сьогодні зібралися, якраз просить одяг, телефони, велосипеди, взуття, ігри різні. І ми в силу можливості депутатського корпусу це все збирали. Доброчинці доводять, здійснити диво для дітей, які найбільше цього потребують, просто. Варто лише відкрити свої серця для добра. У ніч на 19 грудня чудотворець здійснює мрії та кладе під подушку найбажаніші подарунки. Що в дитинстві приносив Миколай хмельничанам та що зараз діти просять на свято – дивіться далі. Що вам в дитинстві дарували на Миколая та що зараз діти просять під подушку? Нам на Николая нічого не дарили в то время. А дітям покупаємо подарки, і сладості, і подарки, все. В основному мандаринки, апельсинки. Да, а просять, дорого просять, конструктори, ігрушки. Мені нічого не дарували, були такі часи, що не дарували. А зараз діти, що смартфони, таке, планшети, що вони більше хочуть. Ну, мені ще так перепадало, що шоколадки, резинки для волосся, печиво. І собаку раз були подарували все. Дарували більшість цукерки і все, більш нічого не просили. Не було можливості. Зараз просять, от племянник в мене, конструктор на пульті, теж ігрушечки всякі. В дитинстві мандарини і конфети максимально це, що могло бути. А діти просять зараз дуже багато і дуже дорого. Що вам в дитинстві дарували на Миколай? Та що зараз просять діти під подушку? В дитинстві Миколай мені дарували книжки, іграшки, цукерки. А ось дитина може відповісти, що зараз дарять. Мені дарять книжки гарні з Миколаєм і з космосом. Аварія за участі трьох вантажівок трапилася напередодні на трасі Житомир-Чернівці, поблизу села Солопківці. Вантажний автомобіль «Renault Master», за кермом якого був 33-річний житель Івано-Франківська, зіштовхнувся лоб у лоб з МАНом під керуванням 35-річного жителя міста Миколаїв. Водій третьої автівки «Сканія», 36-річний житель Житомирської області, хотів уникнути зіткнення, проте допустив з'їзд у кювет з подальшим перекиданням причепа. Четверо осіб постраждали. Найважче травмувався водій «Рено». Його госпіталізували. Травми отримав і його пасажир. Серед потерпілих – водій та пасажир вантажівки «МАН». Слідчі відкрили кримінальне провадження. Виставку «Наші» представили у галереї «Квартира» Хмельницького обласного художнього музею. Більшість витворів мистецтва не пов'язані між собою стилістично, однак усі мають яскраву спільну рису. Автори картин так чи інакше мають стосунок до Хмельницького. Історія Хмельницького нараховує майже 6 сотень літ, і за увесь цей час тут не було власної школи живопису. Тому в обласному художньому музеї вирішили зібрати роботи митців, які певним чином пов'язані з Проскуровим, щоб розвіяти стереотип провінційного містечка. Теми такої, яка б є об'єднана, немає. Художники представляють синтез різних мистецтв. Тут є і старе покоління, таке як Сєвець, Лесь, є молоді художники, наймолодший – це Сергій Школяр і Антонюк, є Ніколаєв, є члени спілки, є не члени спілки, але разом ці люди мають уявлення про те, як повинен, напевно, виглядати хмельницький арт-простір. Переважна більшість митців, чиї роботи представлені в експозиції, не є корінними хмельничанами, але певний період їхнього життя пов'язаний з цим містом, бо саме тут на повну силу художники розкрили свій потенціал. Наші, тому що всі художники, які представлені сьогодні тут, в них відбувалися персональні виставки свого часу в нашому музеї. Тому в деяких один раз, в деяких багато, тому можемо впевнено сказати, що це наші, друзі нашого музею і наші вже видатні хмельничани. Всього в галереї «Квартира» представлено 18 картин 16 художників. Виставку можна буде відвідати до кінця року. Такою була ця п'ятниця очима наших журналістів. Ми ж завершуємо інформаційний підсумок цього дня, але продовжуємо свою роботу, аби ви знали більше. На все добре.